та землі під талої, губи скривив. Сніг впаде, знову все білим буде. Поїхали, а то я за твоїми балачками про справу забув. Справа в Льошки була термінова. На ранок дістатися до райцентру і знайти вірного товариша Сьомку Григорєва. Григорів ще той жучара. Він і пораду гарно дасть, і допоможе з Рокитного виїхати. У будь-якому випадку, у цю трагічну нічну годину Льошка Ординський не бачив іншого виходу, як забрати Марусю з Юрком та облаштуватись на новому місці. Студентська дружба на все життя, подумки запевняв себе, намагаючись уявити, як піде розмова з Григорієвим, і намацав у кишені немалий стос грошиків. Хто-хто, Альошка прекрасно знав студентського товариша. Службова «Волга» дісталася районного центру о 5 ранку, і Льошка вирішив не чекати з візитом до Григорєва хоча б до 7. Часу не було. Нерви здавали. Дорогою він устиг тричі обматюкати водія занадто велику швидкість і надто повільне просування до райцентру, та водій працював у нього не перший рік, тож змовчав. У райцентрі Сьомка Григорів сам займав новий будинок на 2 сім'ї, який свого часу збудували для фахівців. «Уміє», – оцінив Льошка пролазливість Сьомки і постукав у двері. «Не страшно? Вибачиться, якщо вихопить Григорів я солодкого сну». Сьомка Григорів не спав. Надто карколомні події відбувалися в його житті нині, тому він просидів до ранку, креслячи на звичайному канцелярському папері схеми власного кар'єрного просування. «Льоха!» – Григорів не дуже зрадів. «Хоч би зателефонував!» «Сьомо, мені хана!» Усю дорогу Льошка вигадував причини, через які йому терміново треба виїхати з Рокитного, але зараз напруження скаженілої ночі вилилося несподіваним откровенням, і Льошка подумав, що це навіть на краще. Григорів всадив Льошку у м'яке крісло, у просторій вітальні, поставив на журнальний столик пляшку коньяку і спитав: «Убив когось?» Льошка проковтнув чарку коньяку і за 2 хвилини розповів Григорію про події цієї ночі й усе, що їм передувало. «От сука!» – образився за друга Григорів. «І що тепер? Розлучишся?» «Стиць!» «Так, розлучення дуже погано для кар'єри. Комуніст, гарний сім'янин – це основа. Сьома, поможи з Рокитного вибратися. Ти хоч і головний ветлікар району, але твій вплив...» «Ветлікар?» – Григорів задоволено розсміявся. «Льохо, я вже місяць у других секретарях райкому партії ходжу». Льошка очі вирячив. «Невже?» «Ну ти жучара, Сьомо!» «Но-но!» – демонстративно суворо погрозив пальцем Григорів. «Я перспективний керівник». «Вітаю, дідько! Давай обмиєм!» «Ех! А я без мого речу!» – заметушився Льошка. «Сьомо, так тепер, якщо твоя воля, ти ж можеш мене в районі пристроїти?» Сьомка Григорій скривився, наче від зубного болю. «Рано, Льохо! Чи пізно?» Льошка насторожився, намацав у кишені 100 грошей. «Сьомко, ти ж не відмовишся допомогти старому другові?» Сьомка почухав потилицю і почав. «Ти важу Чараташвілі, пам'ятаєш? До чого тут важа?» Льошка і сам скривився, наче зуби прихопило. Не міг посміхатися. Григорів, коли той воду варить замість того, щоб врятувати його. Падло. Сьомка підхопився, закружляв по вітальні, знову упав у крісло напроти Льошки, озирнувся, як параноїк з манією переслідування, процідив. «Так, спокійно, тільки тобі розкажу. По секрету, ти важу пам'ятаєш?» Льошка кивнув. «Так от, я ж розповідав тобі.
сів на півроку хімії через свою жінку. А у жінки батько велике цабе. Витяг важу, помирив його зі своєю дочкою, анулював його судимість і посадив важу аж в обласний комітет. «Партії?» – спитав Льошка. Сьомка класнув пальцями, мовляв, краще. «Державної безпеки!» – прошепотів. «КДБ?» – вразився Льошка. «Льохо, Важа каже, що це краще, ніж Ріо-де-Жанейро». «А мені що від того?» «Тобі нічого», – погодився Сьомка. «А я тоді Важі характеристику для суду писав. Мовляв, забирай мене звідси, у КДБ, уявляєш?» «Вітаю». Льошка почорнів і перестав сіпати у кишені 100 з грошима. «Не допоможуть гроші. Сьомка їде, а отже свої проблеми Льошка вирішуватиме самостійно». Підвівся. «Гарний коньяк. Дорогий». І пішов до дверей. Сьомка підскочив. «Льохо, ну так карта лягла. Дай мені півроку в тому комітеті все рознюхати. Я тобі таку посаду влаштую. До кінця життя дякуватимеш». «Не зважай», – Льошка йому. Сьомка двері заступив. «Та не ображайся, як дівка. Ти ж усе розумієш. Тут я вже ніхто. Там поки ще ніхто. Це я тобі по секрету про нову посаду КДБшну. А в самого ще проблеми і проблеми. Важа каже, що краще прийти у комітет з якоюсь справою. Ну, там зловживання якісь викрити. Чи звернути увагу колег на підозрілих громадян?» «Шпигунів по степу ганятимеш», – сумно усміхнувся Льошка. «Чи встановлюватимеш особи тих, хто слухає Радіо Свобода?» «Радіо Свобода слухають усі, кому не ліньки», – відмахнувся Сьомка. «Мені потрібна важка артилерія. Пробити цей комітет раз і назавжди. Наприклад, зловити дисидента. Шкода, що ми не біля Карпат. Там дисидентів, кажуть, вистачає, а в нашому степу самі колгоспники, танці в клубі і вся їм політика». Льошка похмуро глянув на Сьомку, уже торкнувся дверної ручки і раптом запитав: «А кого за дисидента вважати можна?» «Стиць, ти що, політично безграмотний? Невдячних покидьків, які ненавидять радянську владу. Вони складають анекдоти про Брежнєва. До речі, я один знаю. Потім розкажу. Впадеш від сміху. Ще видають підпільну літературу, яка ганьбить наш лад, і все таке інше». «І є такі?» – цілком серйозно запитав Льошка. «Не знаю», – чесно відповів Сьомка. «Кажуть, на Західній є, а у нас більше жидами займаються». Льошка недобре примружив очі і тихо сказав Григорієву: «А ти забери того йолопа, який до моєї жінки. І прізвисько у нього підозріле – Німець». Сьомка враз оцінив ідею, пожвавішав. «А ну йдемо», – потяг Льошку до вітальні. «Ще по одній». Випили. «Що потрібно, щоб німця запроторити за грати?» – спитав Льошка. «Тюти, тюти», – розхвилювався Сьомка. «Ну компромат якийсь». «Який? Давай, Сьомо, думай швидко. У мене часу нема. Хочу, щоб його сьогодні ж не стало. Листівку з карикатурами на вождів, чи заклики до повалення влади». «Так, малювати я не вмію, а написати щось зможу». Очі у Льошки стали скаженими. На Григорієва глянув. «Неси папір і ручку». «Здурів. Перша ж експертиза визначить, хто писав, коли і в чиїй хаті». «Добре, за півгодини я в тебе, чекай», –
Льошка підхопився і чкурнув. За півгодини ошаленілий Сьомка читав текст кострубато написаний на цупкому картоні. Запрошуємо всіх свідомих рокетнянців відвідати лекцію. Чи вистачає вам, що ясла повні? Лекція відбудеться у неділю. Підходьте на 8 вечора до ставка за селом. Степан Барбуляк. Що це? У Сьомки аж щелепа відвалилася. Антирадянська листівка. Льошка кинув на стіл ще 5 таких самих картонок. Зайшов голова до бригадира Барбуляка. Побачив, що той оголошення пише. Зібрав Барбуляку, морду набив, щоби не смів виходить гадюка на радянську владу пасквілі писати. Поїхав до свого товариша Семена Григор'єва порадитися. Так-так-так, Сьома нервово смикнувся. Добре-добре, замовк. А чому до ставка? Все село знає, що він туди щоночі ходить. Так-так-так, у неділю, а сьогодні що? П'ятниця. Так-так-так, що так-так-так, дзвони. Куди, напружився Сьомка? Важі, мені Сьомо гарантії потрібні. Я так ризикую не задля твоєї успішної кар'єри. Замовк. Зметикував. Хоча я радий, що це тобі допоможе. Може, і ти мені потім якось допоможеш. Сьомка перехилив ще одну чарку для... Важа сказав, це так вчасно, у них комісія, їм треба для статистики. Сьомо, зупинися і кажи конкретно, що зроблять. Їдуть, уже їдуть, по обіді заберуть. Мені виліли з компроматом в обласне управління. Потер долоні. Льоха, я поїхав, зупинився. А як же ти? Ти ж хотів з Рокитного. Льошка хижо усміхнувся. А нащо мені тепер з Рокитного їхати? Немає причин. Я Сьому у Рокитному цар. Ти того, Сьомка замислився, зі мною поїдеш, свідчення напишеш. Повір мені, тебе потім та бумажка 100 разів прикриє. Поїхали. Не хочу навіть поглядом з тою тварюкою зустрічатися. Хай його заберуть, потім повернуся. Хотіли ще випити за успіх діла, та передумали. Нащо обласний кадебішників запахом лякати? З тим і рушили в область. Тетянці так цікаво було побачити, з яким настроєм Стьопка повернеться додому, що вона й не думала лягати. Тинялася по хаті, мов заведена, визирала у вікно і навіть малювала в уяві моторошні картинки знущань, яких зазнає Барбуляк від міцного та грубого голови. Та коли німець зашкрябався біля дверей і вона відчинила, лють і зловтіха випарувалися, залишивши розгубленість, страх, жалість і навіть співчуття, бо впізнати Стьопку було майже неможливо. Лице перетворилося на суцільно синьо-червове місиво, зламану рука набрякла і теж посиніла, і замість як риболовля чоловіча Тетянка простогнала. «Господи, та хіба ж так можна?» Підхопила чоловіка і потягла в хату, вклала на диван, крутнулася, компрес трави заварити, анальгіну пошукати, йоду, бинтів. «Потерпи, Стьопочко!» Ледь не втрачала свідомість від страху, обробляючи перекисом рани та обличчя німця. «Тільки до ранку потерпи. Вранці попрошу у батька машину і відвезу тебе в район». «Руку! Руку треба!» – просипів німець. «Що? Що руку?» «Гілку, яку знайди, до руки прикріпити треба, зламана!» «Зараз, зараз!»
від ящика планку дерев'яною відламала, бентами до стьопченої руки прикрутила. «Як же це?» Лізла з язика цікавість, та бібліотекарка схаменулася. «Потім усе чисто дізнається, нікуди німець не дінеться, хай краще оклигає швидше, бо троє дітей – то справа марудна». «До батька ранком не біжи», – ледь чутно попросив Стьопка. «Не поїду до району, і тут на ноги стану». «Добре, добре», – квапливо відповіла. «Може, чаю тобі якого зігріти? Бо ще застудишся на додаток до всього». «Все одно, нічого не хочу», – відповів німець, і дитянці здалося, що з набряклого ока потекла червона, мов кров, сльоза. Бібліотекарці враз настрій змінився. Оце виходить, вона навколо нього крутиться, а він – нічого не хочу. Бидло невдячне. Мало йому голова відвісив. Тетянка манірно склала руки на животі і вже зовсім без співчуття запитала. «А окуляри де дів? Нічого ж не бачиш, як той кріт. Де окуляри? Кажи, де загубив? Піду пошукаю». «Все одно», – відповів німець і заплющив очі. Тетянка насупилася ще більше і глянула на годинник. Треба ж знати, скільки часу вона витратила на дурні очікування, а могла б поспати. На годиннику 5 ранку. У цей час Рокитнянський голова вже стукав у двері 7 Григор'єва. «Сказала, що не відчинятиму бібліотеку, так воно й обернулося», – пробурмотіла бібліотекарка сама собі. «Не піду на роботу, у мене поважна причина, чоловік захворів». Потягнулася, позіхнула. «П'ятниця взагалі день спокійний». Прилягти хотіла, та спершу накрила німця ковдрою по самі вуха, щоби не лякав вранці дітей своєю синьо-червоною пикою. Турботлива жіночка. Ту п'ятницю Рокит не запам'ятає надовго. Потім баби за годинником будуть звіряти перебіг надзвичайних подій, щоб віднайти хоча б теоретичну можливість тим подіям запобігти. А почалося все зранку. Зі сміху. Знаменитому хряку Тараса Петровича, здоровенному кабанюрі, з такими іклами, які і диким свиням у вісні. І чкурнув світ за очі, та так оперативно, що на ту хвилину, коли Тарас Петрович закінчив чистити зуби розсолом і вийшов на двір, щоб оцінити метеорологічні перспективи дня, хряків слід уже і свіжим снігом припав. Може, Тарас Петрович не звернув би уваги на ті сліди, бо зранку голова важка, не до слідопитства. Та хряк, трастя матері, прориваючись на волю, проломив ще й стінку курника. І перше, що побачив Тарас Петрович, коли вийшов на ганок, з десяток курей, які нарізали по двору кола і квоктали так відчайдушно, ніби кожній за хвилину голову відрубають. «От тобі й добрий вечір», – сказав Тарас Петрович, бо раптом захотів промочити горлянку. За годину вже вся вулиця реготала, спостерігаючи за розхристаним Тарасом Петровичем з батогом в одній руці і палицею в другій, і манірною вчителькою Ніною Іванівною, якій на пару заглядали на всі рокитнянські подвір'я у пошуках хряка. «Ех, пропали екскурсії», – сміялися. «Смійтесь, смійтесь», – бідкався Тарас Петрович. «Ви, мого хряка, не знаєте. Він оце куди втрапить, так геть усе розтрощить. Буде вам сміх, чужі ви безсердечні». Сусіди посміялися та взялися допомагати Петровичу хряка шукати, бо його, правда, на одному дворі хазяї побачили
паркан повалений, на другому город весь свинячим рилом перекопаний, на третьому корито з комбікормом під навісом перекинуте, усе потоптане, пожмакане, замість бути з'їденим. От свиня, розсердилися. Спочатку спробували за наукою діяти. Усе по кабанячих слідах ішли, та у хряка виявився такий дивний і незрозумілий маршрут, що слідопитам довелося довго кружляти на одному місці, тричі повертатися до перекинутого корита, товктися вслід за хряком по рокитнянських городах, а це уже геть погано. «Люди, та ви подуріли!» – обурилася бухгалтерка, спостерігаючи, як група хрякових ловців витоптує її город. «Хряк на копійку знищив, а ви прийшли, на рубель потоптали!» «Та йди ти!» – вибачився, як міг Тарас Петрович. Зібрав помічників на вулиці біля свого двору. Налив усім по 100 грам для підняття духу. Дід Нечай випив і сказав: «Я знаю, як діяти». «Кажи», – наказав Тарас Петрович. «Нам треба ще по одній», – дід Нечай йому. «Тьфу ти», – роздратувався Тарас Петрович і налив. «Ти, Тарасе, не психуй, ти послухай розумну людину. Треба», – дід Нечай непевним жестом окреслив коло своєї свідомості, «у голову хряку проникнути». «Що?» «Що та що?» тупнув валянком дід Нечай. «У хрякову голову! А ти як думав? Треба зрозуміти його тактику. Які підступні плани у тієї тварюки? Як вона діяти замислила? Оце як зрозуміємо хрякові помисли, так і зловимо його». Тараса Петровича так розлютило дідове базікання, що він аж пляшку відклав і руки звільнив, бо збирався пояснити дідову пустопорожність його планів не тільки словами. Тільки підніс угору кулак і стиснув ним над головою для більшого враження, як діду від нечаєвої хати заволавала нечаїха: «Ой-ой-ой, люди, рятуйте!» Тарас Петрович був подумав, що стара нечаїха за діда перелякалася, і крикнув: «Та ви що, баба, з глузду з'їхали?» «Рятуйте!» – кричала нечаїха і показувала кудись за свою хату. «Хряк! Хряк!» «Хряк!» – просяяв Тарас Петрович. І чимала юрба рокитнянців побігла до нечаєвої хати. «Де?» – задихнувся Тарас Петрович, і баба нечаїха показала тремтячим пальцем за хату. Тарас Петрович усміхнувся, міцніше перехопив батіг та палицю і зазирнув за хату. «Ай, японський городовий!» – прошепотів вражено і опустив палицю. Переслідувачі зіркнули на розгубленого Петровича і собі глянули за хату. «Японська мати!» – перезирнулася. «Що ж його робити? Що там?» – проривався до стратегічного пункту спостереження гордий дід Нечай, бо вже дуже йому подобалося, що хряка нейтралізують на його суверенному городі. Тарас Петрович зітхнув, поплескав діда по плечу, з пересердя улюблену іграшку, розштовхав рокитнянців і визирнув за хату. «Ой-ой-ой!» – схопився за серце і привалився до стіни. «Ой, дайте мені ружо! Ой-ой!» Тарас Петрович знову плюнув собі під ноги. Мовляв, я тебе, діду, попереджав. Замислився, що треба було робити, і щоб оцінити обстановку точніше, знову визирнув за хату. За хатою стояв і ржавий, червоний, як прапор, схожий на комаху сонечко старий запорожець діда Нечая з двома дверима і зламаним двигуном у фіналі.
Дід притяг залізяча років 5 тому вже геть старим, і не на ходу, страшенно ним пишався і все лякав рокетнянську малечу, що оце він полагодить мотора, сяде за кермо і порозганяє набридлу дітлашню, яка уподобала собі місце для ігор під дідовою хатою. За 5 років до Запорожця не додалося. Замість ремонту він втратив одне скло з дверцят, випускаючи всередину вітер, сухе листя та цікавих курей. А ще капот перестав зачинятися. Самостійно, без дідового втручання, підіймався догори, як щелепа голодного звіра. Тарас Петрович примружив око. Запорожець стояв там, де і завжди. Тільки увесь червоний корпус був покоцаний хряковими іклами настільки ретельно, що і кулемет би позаздрив, бо навряд залишив би стільки дірок навіть після дуже потужної стрілянини. Та і це не все. Сам хряк, мабуть, після чергової спроби побороти невідомого червоного звіра, помилився з прицілом і міцно застряг у горбатому вікні авто. Він стояв на задніх копитах, як циркова коняка, хвіст на вулиці, п'ятак з іклами у салоні і сердито рохкав. «Японський городовий!» – розчулився Тарас Петрович, уявляючи, як страждає рідний хряк у дідовому авті. «Що робити буде?» – запитав хтось із завзятих помічників. «Треба гукнути голосно», – запропонувала Ніна Іванівна. «Хряк перелякається і...» «І що?» – ще більше засумував Тарас Петрович. «Він же застряг, його якось звільнити треба». «Тарасе, Тарасе», – репетував дід Нечай, – «йди до авта і витягай свою свиню, бо я на тебе такого штрафу напишу». «Замовкні, діду, і без вас душа на шматки рветься», – відповів Тарас Петрович і знову замислився. «І як хряка визволити?» «Спробував підійти». Хряк зиркнув на хазяїна червоним, як той запорожець, оком, смикнув копитом і ще лютіще зарохкав. «Батогом його!» – загорлала Нечаїха. «Яким батогом, дурна бабо?» – замахнувся на неї Нечай. «Він тоді весь всередину вскочить, а там механізми, апаратура. Хай хтось з іншого боку підкрадеться і у протилежне вікно на нього гаркне. Він і вискочить!» – знову взялася ридати Ніна Іванівна. «Підірвати його разом з дідовим металобрухтом!» – пожартував хтось із рокетнянців, та Тарасові Петровичу було не до жартів. Вхопив батога і на помічників. «Ет ви ж!» – зупинився, перехрестився подумки і пішов з батогом до хряка. «Ой, люди, дивіться, дивіться!» – заплакав дід. – «Зажене зараз свою свиню в мого запорожця. І що буде?» – «Буде свиня на твоєму авті кататися». Рокетнянцям уже горя мало. Сміх та й годі. Тарас Петрович зупинився метри за 3 від авта, батогом замахнувся, так, як лясне хряка по спині. Хряк завищав, як різаний, у вікні заборсався, копитами землю на півметра відкинув, раптом завмер, та як рванеться. Тарас Петрович відскочив. Запорожець заскреготав. Хряк заверещав ще голосніше, смикнувся ще раз і раптом побіг геть з відірваним від запорожцями дверцятами на шиї. «Ну, молодець!» – зрадів Тарас Петрович. «Тарасе, куди діда покласти?» – гукнула Ніна Іванівна, вказуючи на смирненьку тушку діда Нечая, що звалився під хатою. Новина про сміливого хряка швидко подолала скромні рокетнянські простори, і на 10-ту ранку про втечу Тарасового свина знали усі. Малеча крутилася за партами і не могла дочекатися закінчення занять, щоби скоріш побігти у степ за село, куди, кажуть, дременув втікач з дверцятами від дідового авта на шиї. На 12-ту дітлашня висипала зі школи і дременула.
І що на того хряка дивитися? Зараз його притягнуть. Тоді й подивишся. А я до хряка! Я до хряка! Німцева руда ларка показала Юркові язика і побігла наздоганяти малечу. На другу дня село вимерло. Роботящі та нецікаві крутилися у хатах, інших інтерес загнав у степ, де розгорнулося справжнє полювання на відчайдушного хряка. Насуплений та сердитий на бабу Ганю Юрко сидів на лавці біля бабиного дому і ліпив зі снігу кульки, коли вулицею прочхала машина темного болотяного кольору, схожа на брудну швидку допомогу. Юрко підвівся з лавки і пішов за машиною. Усе ж цікавіше, ніж на бабу дутися. Незнайома машина зупинилася біля двору рудої ларки Барбулячки, і четверо чоловіків у пальтах та худряних шапках пішли до хати. Юрко притулився до огорожі, з інтересом дивився їм у слід. «Бач, яка важна! Люди якісь до них приїхали!» Хотів побігти у степ, показати рудій ларці язика і сказати, що поки вона дурна за хряком ганяється, до їхньої хати гості завітали, та гостинці в ларці не перепаде, бо треба було бути біля хати, гостей виглядати, а не степом гасати. Хотів побігти, та вже дуже чудна машина. Хлопець засунув руки в кишені добротної дублянки і заходив навколо авто. Усе роздивлявся. Тетянка не побігла на хряка дивитися, бо як спровадила ларку до школи, а малих Надійку та Любаню до ясел, Стьопці стало гірше. Здавалося, німець, щоб дошкулити Тетянці, покинув реальність, занурився у свій дивовижний світ і звідти з невідомого та далекого гукав когось сухими гарячими губами. «І тут тобі не солодко, і там, мабуть, не краще», – констатувала угідливо, спостерігаючи, як болісно стискаються чоловікові вуста, як сльози котяться по неголеній щоці, а брови карбують усе нові й нові зморшки. Тетянка навіть хотіла бігти до фельдшера чи просити у господарстві машину, щоб відвезти чоловіка до лікарні, та згадала, від чиїх рук та не Стьопка, і передумала. «Все одно не дасть», – сказала, міряючи своїм аршином усіх навкруги. «Як буде, так і буде. Не я його туди». Згадала, хто чоловіка до Марусиної хати направив. Перелякалася. «Ось зараз. Зараз двері відчиняться». Увійдуть суворі міліціонери і заарештують Тетянку за те, що свідомо чоловіка на погибель відправила. «Хай би, може, уже і помер», – зиркнула на Стьопку. «А то роздують. Одними розмовами не обійдеться». Тільки подумала, тук-тук у двері. Бібліотекарці й ноги віднялися. «Усе. Прощавай, мамо». Відчинила і язик віднявся. Стоять перед нею люди серйозні й похмурі, шапки хутряні на потилиці посували. Тетянку очима їдять. Тут проживає громадянин Барбуляк Степан Григорович, один її офіційно. Головою кивнула. «Де він зараз? Нам треба з ним поговорити». Рукою в кімнату показала. Серйозні дядьки Тетянку оминули і по-хазяйськи ввалилися до хати. Бібліотекарка схаменулася, за дядьками побігла, а вони уже всі в дірки заглядаються. Із шафи усе чисто повикидали, шухляди повисували, у ларчених зошитах риються, під диваном щось шукають. «Хворіє він, чи те є, побитий увесь?» «Знаємо, що побитий», – відповідають. «Барбулякові лахи кинули». Навколо Стьопки зібралися, як ото родичі скорботні навколо труни. Перезирнулися.
Один рукою на двері показав, інші кивнули і заходилися Стьопку на ковдру перекладати. Тетянка ще дужче перелякалася. «Та що ж це? Куди це ви його? Він же геть негодящий!» «Точно, тітко, – сказав їй один, – негодящий!» «Та куди ви його?» – до стіни стала, руки до грудей притисла. «Вам повідомлять, – відповів той, що іншим наказував. «Та його ж лікувати треба!» «Заодно й вилікуємо, – сказав. От усіх болячок!» «А де? Де? Я, може, якоїсь передачки йому зібрала?» «Провідала!» Начальник «Ми самі провідуємо, кого треба. А вам, Тетяно Тарасівно, радимо зберігати спокій і тримати рота на замку, аж доки ми вас не викличемо». Тетянку поглядом зміряв. «Якщо буде така потреба, вам усе зрозуміло». Тетяна завмерла, а серйозні дядьки уже понесли німця з хати. «Ногами вперед!» тільки й промайнуло в тетянчиній голові. На ватяних ногах дійшла до дверей, вийшла з хати, Стьопку вже засунули в машину, що стояла біля хвіртки. Така сама, як швидка допомога, тільки болотяна. Звідкилясь взялася в тетянчиній голові недоречна думка. Юрко побачив, як барбулячного батька винесли на ковдри і поклали до машини, і аж очі витріщив. «Оце так! Тут таке!» А руда лавка за гряком ганяється. Озирнувся на бабину Ганну хату, нема баби на дворі. І добре, поки баба Ганя з хати до Юрка гляне, він 100 разів зустигне до ставка зганяти, бо один хлопець щойно вулицею біг і кричав, що хряка на ставок загнали. Юрко всміхнувся і побіг до ставків. За Рокитним у степу біля лісосмуги ще за часів царя Гороха люди вирили 2 глибоких ставки. І, мабуть, вірне місце знайшли, бо з часом ставки не обміліли, не поросли очеретом, не перетворилися на болота. Тому рокитнянці зметикували, що ставки живляться підземними джерелами. Один став менший. Був за кілометр від Рокитного у степу. Другий, більший та глибший, відразу за селом. На цей великий став і загнала рокитнянська юрба Тарасового хряка з дверцятами від Нечаєвого запорожця на шиї. Юрко добіг до ставка, став на березі і розсміявся. Оце цирк на дроті. Стоїть на льоду посеред ставка хряк. Копита роз'їжджаються, він ними перебирає, аж верещить, а копита не слухаються, ковзають собі. Хряк від тієї халепи головою крутить, а на шиї дверцята червоні мотиляються. А з іншого берега дядьки рокитнянські хряка лякають, щоб він, виходить, до берега подався. А хряк ні в яку. Аж бачить хлопець, трохи збоку від нього, з берега, на лід руда ларка вийшла і посунула до хряка. «Ходи, ходи, мій маленький, ходи, ходи, моя ластівка!» – хряка вмовляє. «Ларко, ларко!» – закричав Юрко. Ларка озирнулася, махнула Юркові рукою, мовляв, «та не відвертайте мене!» І далі до хряка йде, а він онуку хазяйську признав і відступає потроху до того берега, де вже дядьки з мотузками наготові. От дурна, розсердився Юрко, ступив на лід і пішов за ларкою. До вже переляканого і знесиленого хряка лишалося 30 метрів, коли лід під ларкою квок, як полохлива курка. Дівчанок не встигло зойкнути,
провалилося в темну воду і в останню мить вчепилося рученятами за край обламаного льоду. Юрко зупинився і розгублено озирнувся. Дядьки на тому березі поприкидали руки до очей, аби роздивитися, що відбувається на льоду. І хоч перед ними смикався хряк, раптом заметушилися, хтось уже обв'язувався мотузкою. Юрко глянув на тонкі ларчені ручки, які їх тільки можна було побачити посеред зламаного льоду, впав на лід і поплазував до дівчинки. Вхопив ларку за руки, потяг на себе. «Спіши, спіши!» – шепотів. Ларка вчепилася в Юрка. «Гудзика розстібни!» – прохрипіла тремтячими синіми губами. Юрко геть не розумів, що хоче від нього дурна руда ларка, яка вічно встряне в якусь халепу, але простягнув руку і насилу розстібнув біля шиї великого, як дуля гудзика, дебелого ларченого пальта. Ларка вислизнула з пальта і, як та мавпа, подерлася з ополонки на лід. Видерлася й на карачках від ополонки. Метр два, не більше. Упала на лід, скрутилася, синя, трясеться. Юрко підвівся, серце калатає, мокрі руки тремтять. Зі страхом відійшов від ополонки, в якій плавало ларчене пальто, насупив брови, поважно як батько голова, подумав мить, скинув теплу дублянку і обережно пішов до ларки. «Оце точно застужусь через ту дурну ларку», – бурмотів серйозно. До дівчинки лишалося не більше метра, коли лід під Юрком провалився тихо, без жодного звуку. Юрка. В ополонці байдуже хлюпала темна вода. Здавалося, лід провалився не під хлопчиком, а хтось хижий, безжалісний і всемогутній пробив його зсередини, аби вхопити Юрка і за секунду безслідно зникнути разом із ним у темній безодні, наче в результаті неймовірно вдалої фантастичної операції. Тарас Петрович бачив, як тонкий лід проломився під онукою. Чув, як заметушилися рокетнянці, обв'язуючи довгою мотузкою легкого Серегу на прізвисько Ровер. Хитнувся, все у голові обертом, ляснув себе кулаком по голові, щоб не хиталася. Коли ларка тремтіла на льоду, а Юрко раптом зник, наче й не було ніколи, Тарас Петрович зірвався і побіг по ставку, по тонкій кризі. Метри зотри від берега лід з тріском проломився під важким чоловіком, і він загруз у темній воді по шию. Безпорадно і відчайдушно трощив крихкий лід навколо себе, не відчуваючи ні холоду, ні гострих шматків обламаного льоду, які впивалися в лице, і страшно кричав у раптовій скорботній тиші. Бо навіть балакучі сороки замовкли і тільки підскакували на гілках, спостерігаючи за людьми. Рокетнянці витягли страшного, як божевілля, Тараса Петровича, закутали у пальта обмерзлу ларочку, одні потягли їх до села, вже по дорозі, почавши розтирати горілкою, слава Богу, її завжди хтось прихопить. Інші лишилися біля ставка, намагаючись з гілок та палець зробити такі собі санчата, на які можна було б лягти і спробувати дістатися до акуратної ополонки, в якій безслідно зник Юрко. Та ставок насміхався, не пускав, і за годину відчайдушних зусиль лід під берегом перетворився на суцільне місиво з темної води і криги. «Не підійти!» А посеред ставка на тонкому, майже прозорому льоду стояв здоровенний хряк із червоними дверцятами від запорожця на шиї. І геть не розумів, чому раптом люди кинули його ганяти, побігли кудись, наче хряк їм зайве. Хряк опустив голову, і червоні дверцята упали на лід.
Він ще раз зиркнув у бік людей і спокійно пішов по ставку до берега, а потім у проламану ще зранку загородку. Став біля дірки до свободи, сумно рохнув і ліг на солому, наче виконав якесь термінове і надважливе завдання, і тепер уже точно міг спокійно відпочивати у загородці. Потім, коли час усе розставить на свої місця, і замість суцільного горя до ракетнянців повернеться здатність аналізувати події, вони ламатимуть голови тільки над одним неймовірним фактом. Як могло таке статися, що під здоровенним, майже 200-кілограмовим хряком лід на ставку не проломився? На четверту дня посеред ставка лишилися тільки червоні дверцята від запорожця. Втомившись украй, кілька відчайдухів, що намагалися відшукати тіло Юрка, побігли до села притягти металевого човна з сараю Сереги Ровера, заодно перевдягтися і хоч трохи зігрітися. Баба Ганя ще годину тому закінчила ліпити пиріжки з вишнями, які так подобалися Юркові. Глянула на двір, онука не побачила, але не стривожилася. Ну, забігло десь хлоп'я. Схаменулася, коли вулицею забігали люди, понесли когось загорнутого у товсте драповане пальто, а потім побачила біля хвіртки купу рокетнянців. Товчуться між собою, тихо перемовляються, у бік ганнених вікон зиркають та підштовхують одне одного до хвіртки. Упало серце. Вийшла на двір. Рокетнянці замовкли. «Ганю!» – заплакала Нечаїха. «Юрко втопився!» Злий, мов той демон, і веселий, як перед погибеллю, Льошка повернувся у Рокитне пізно ввечері, коли, як йому здавалося, все село мало солодко сопіти у вісні. Та на вулиці товклися люди, стояли групками по кілька, перешіптувалися, і коли службова Волга голови проїхала та зупинилася біля хати Стьопки Барбуляка, враз заклякли, повитягували шиї. Куди це він? «Що тут за революції без мене?» – роздратовано буркнув Льошка і пішов до німцевої хати. Тетянка сиділа біля дивана, на якому лежала Варочка, тремтячими руками підносила їй до рота ложку з гарячим трав'яним відваром, прикладала до лоба компрес і все питала чужим глухим голосом. Сліз. Тетянці крутилася голова, та вона стискала губи, витирала дончині щічки, цілувала тонкі гарячі рученята і умовляла себе не впасти, а малих Надійку і Любаню замовкнути, а Ларочку не плакати. Та дівча плакало, і плакало, наче тих слів у неї, цілий ставок. Льошка зайшов у німцеву хату і грубо запитав: «А чого двері не зачиняєш? Дуже смілива стала?» Ларочка побачила Юркового татка і заплакала ще дужче. Тетянка перелякалася. Ще хвилину тому думала, що вже неможливо налякати її сильніше. У душі оселився суцільний жах. І зайвий привід вже не міг додати до нього нічого більш моторошного, ніж усе, що сталося цієї п'ятниці. Та Льошка зайшов, і Тетянка зрозуміла – немає у жахів межі. Немає, бо перед очима попливли темні кола, заплигали яскраві червоні кульки, і вона б упала, та Ларчине схлипування нагадало, що крім власних, світ повний жахів інших людей. «Ми прости, невинуваті», – ледь вимовила, а перед очима Юрко усміхнений. Льошка з подивом зиркнув на Тетянку. «Не думав, що ти так по німцю побиватимешся». І глухо:
Оце в області був. Намагався з'ясувати, за що твого чоловіка заарештували. Поки у лікарні буде, психіатричній, вилікують та аналізи візьмуть. Чи божевільний він у тебе, чи просто повна сволота. А ти пам'ятай, мовчатимеш. Господарство допоможе тобі дітей на ноги поставити. А будеш язиком помилом, і тижня в Рокитному не проживеш. Підеш вслід за чоловіком, як співучасниця. Яка співучасниця? Тетянка і про Юрка забула, і про хвору Ларку. А побачив, завірив голова і вийшов з хати. Рокитнянці, як не намагалися, виявилися не готовими до появи Льошки, бо ніхто не знав, як сказати голові про страшну смерть сина. Більше того, з четвертої години дня і аж до цієї миті клубок жахливих подій все розростався, і рокитнянці геть розгубилися, кидаючись від скаженої Марусі, що боса побігла до ставка поночі, до Тараса Петровича, який замкнувся у хаті і трощив там усе підряд, а потім до баби Гані, яка без свідомості лежала в старій Орисиній хаті. Баба Ганя спочатку старій нечаїсі не повірила, скаженими очима її зміряла. «Що, бабо, забули, як я, старій чудесі, усі патли вискубала? І собі хочете?» Та люди, що товклися біля нечаїхи, скорботно відводили очі. Ганя розтовхала їх легко, мов іграшкових солдатиків, і всупереч наказам сина побігла до Орисиної хати. Рокитнянці за нею, бо страшно їм стало Ганю саму лишати. Баба Ганя не розуміла, що робить, навіщо. Увірвалася в хату, а там усе шкереберть. По кімнатах, у кухню, під комірчиною зачиненою банки-склянки валяються. Двері на себе смикнула, відчинила, а в комірчині Маруся. Гола, побита, майже непритомна. Баба Ганя Марусю за плечі вхопила, з комірчини витягла. «Де Юрко? Юрко, де?» – кричала до Марусі так відчайдушно, що баби злякалися. Ще одна перекинеться. За Ганою в кухню скочили. Ганя вже кричати перестала. Валялася на підлозі чудернацьким мішком, майже не дихала. Та баби спершу й не помітили того, бо поруч із нею на підлозі сиділа гола Маруся, все тіло від синців аж чорне. Здивовано зводила брови, наче не могла зрозуміти, де вона і що з нею, і непевно обмацувала підлогу навколо себе. Баби аж задихнулися. Та що ж тут сталося? Маруся озирнулася, наштовхнулася поглядом на недвижну Ганю, піднесла тремтячу руку до грудей, наче там повинно було щось бути, і запитала у простір, бо, здається, бабів не помітила. «А Юрко де?» Баби заплакали. Одна до Гані кинулась, інші Марусю підхопили, якісь лахи на неї, нічну сорочку, ковтину накинули, у кімнату до дивана повели. «Ти заспокойся, заспокойся, Марусю, прийди до тями, а вже потім...» Маруся насторожилася, на бабів очима скаженими. «А чого це Ганя у моїй...» Голову у коліна і звідти від колін на бабів зірк. «А де Юрко?» – запитала. «Марусю!» – баби почорніли. Ото підійти б до неї ближче, обійняти. «А де Юрко?» З дивана підвелася. Страшна, чорна, нічна сорочка на ній теліпається, ковтину вовняну на грудях застібає. «На ставку?» «На ставку, Люба», – понахиляли голову долу.
Добре, добре, затряслася і чкурнула з хати. За руку ніхто не вхопив, не встиг, та й не наважився. Бігли слідом з кожухами, ковдрами та чоботами, ревли, як корови, і безпорадно хапали ротами холодне зимове повітря. А в кухні прийшла до тями баба Ганя, билася головою об підлогу і кричала: «Забери мене, Господи! Мене карай, я в усьому винувата, я одна!» Під вечір п'ятниці винуватими у смерті Юрка вважали себе і Тарас Петрович, бо влаштував на хряка полювання, і дід Нечай, бо за поражець його світ затулив, і рокетнянські вчителі, бо не заборонили дітям до ставка бігти, і Тетянка, бо навіть хотіла, щоб Ларка повернулася додому якомога пізніше і не бачила побитого батька, і сама руда Ларка, яку понесло на лід до хряка, і Нечаїха, яка порадила вдарити хряка батогом, після чого той і дременув у степ, а звідти на ставок, і Серега Ровер, бо не зміг вчасно до дітей по тонкому льоду дістатися. Рокетнянці метушилися на всіх гарячих точках, які виникли цієї п'ятниці у селі, та чекали повернення голови. І, між іншим, ламали голову над ще однією незрозумілою страшною новиною. Спочатку Ніна Іванівна, яка допомогла Тетянці розтерти обморожену Ларочку і напоїти її трав'яними відварами, вийшла до рокетнянців із геть незвичайною звісткою. Степана заарештували і повезли в місто. «А більше нічого не знаю», – ледь вимовила, і рокетнянці тільки тепер зметикували. «А й то, не видно німця». Потім знайшли побиту та скривджену жінку голови. «Мабуть, німець Марусю скривдив, за це його арештували», – сказав хтось. «Та де?» – не повірили інші. Якби міліція дізналася, що німець до Марусі вломився, мабуть, вона побачила, як німець іде до хати зі злими намірами, перелякалась, зателефонувала в район. Він її побив, у комірчині замкнув, мабуть, щось украв у голови покидьок, і тільки хотів дати драпака, а тут міліція стій голубе. «Щось не бачили ми машини міліцейської?» – не здавалися скептики. «А ми всі до ставка побігли», – нагадав хтось. Рокетнянці наче схаменулися. Знову згадали про смерть Юрка, язики прикусили і повитягували шиї. «Де ж Льошка? Хоч би скоріше приїхав. Дитину не поверне, та може хоч Марусю збереже. Від ставка відтягне, бо воно удвох усяке горе пережити легше». Льошка вийшов з німцевої хати геть спантеличеним, бо незрозуміла поведінка Тетянки здалася йому чимось більшим, ніж страх за чоловіка. І мала Ларка горить на дивані. На вулиці біля службової Волги голобра зібралася чимала юрба, а серед них вирізнялося розгублене обличчя льощиного водія. Щелепа відвалилася, шапкою морду витирає, з ноги на ногу переминається. «Що тут у вас?» – гаркнув Льошка. Рокетнянці очі поховали і підштовхують до Льошки водія. «Біда! Біда у вас!» Водій кинув шапку на сніг, озирнувся на односельчан. «Кажуть, Юрко ваш потонув». Льошка відсахнувся від водія, наче від чорта на рокетнянців з німим запитанням. Баби плачуть, похмурі дядьки очі відводять і цигарки у руках ламають. «До ночі шукали», – тільки й зміг сказати Серега Ровер. «Жінка де?» – незвичним вібруючим голосом прошепотів Льошка. «На ставку, Маруся. Не можемо відтягти. Кожухами повкривали, а вона їх повідкидала, у воду лізе. Та боса!» – загомоніли баби. Льошка завмер. Раптом крикнув. Голосно, коротко, страшно. Схопився за голову і повільно, мов десятки міцних ланцюгів, тягли назад
пішов вулицею. А німе від горя село оголошив постріл. Тарас Петрович без хмелю в голові випив одну за одну.